День добрий вам, друзі, дорослі і діти, з Винегородко, доброго дня! Разом зберемось, щоб свято зустріти в нашій громаді, всі ми рідня! Рік зустрічаємо, рік проводжаємо, плани майбутнього час будувати. Рік 21-й запам'ятаємо, дай Бог в наступному не сумувати. Добрий день, родино славна, добрий день, громадо, перед день Нового року зустрічаєм радо. Наш театр малих форм дзвінкий голос має, прихильників мельпомени щирістю вітає. А хто має з вас бажання себе проявити? Театр «Дзвін» на вас чекає. Будемо творити! В новому році, що надходить, хочемо побажати жити в мирній Україні і здоров'я мати. Привіт, любі друзі! Хай всім вам щастить! Яка білосніжна, чудова ця мить! Ми поспішали, щоб всіх привітати, гарні емоції вам передати. Ми хочемо казки і хочемо дива, ми хочемо миру на рідній землі, щоб кожна дитина зростала щаслива, щедроти і радощі мали земні. Вітаємо 2022!